Учора опівдні працівники міліції затримали біля Коломиї двох злочинців, які, погрожуючи пістолетом, незаконно заволоділи автомобілем таксі. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Поверталися із заробітків, заробили на ув'язнення. Така доля двох уродженців Верховинського району. Вони незаконним шляхом заволоділи таксі у Дунаївцях, що на Хмельниччині. Та не підкорилися працівникам Коломийського ДАІ у Шепарівцях. За це чоловіків затримали. Наразі працівники міліції ведуть слідство. У відділі міліції перебуває і потерпілий власник ВАЗу. Як зазначив інспектор Державної автоінспекції Володимир Костюк, підозрювані мали намір втекти, проігнорувавши знак «Стоп». Під час несення служби в село Шепарівці, де був виставлений стаціонарний пост по розбійному нападу, підозрювався транспортний засіб ВАЗ-2109, державний номерний знак ВХ-1545АМ. Під час несення служби я бачу, як транспортний засіб, похожий з таким номерним знаком, наближається в мою сторону. Повністю не виконавши дорожній знак «Стоп-контроль», тобто не зупинившись, він рухався в напрямку міста Коломиї. Мною було заблоковано своїм службовим транспортним засобом даний транспортний засіб, і ззаді, на щастя, їхали лише транспортні засоби, які його ззаді заблокували. Водія було прийнято міри, водія було і пасажира, який перебував, це були два молоді хлопці, яких було відсторонено від керування. Пасажира так же само було з транспортного засобу витягнуто. Застосували спеціальні засоби, тобто наручники. Доповів відповідно своєму начальству, так що в чергову частину про затримання даного транспортного засобу, який знаходиться в орієнтуванні. Під час огляду машини знайшли і зброю. Криміналісти встановлюють походження її та причетність до інших злочинів. На даний час висновки представники міліції не роблять. По закінченню слідства обіцяють повідомити громадськість про його результати.